Всім привіт. Тюнінг продовжується. Сьогодні дощ падає. В гаражі буде шумно, так що за шум відео вибачайте. Дивився я одне відео Ярика Чумака. Є такий боджа-живот. Дам ссылку, хто хоче, заходьте на канал. Цікавий канал у нього. Теж є відео різне. І я в нього побачив, як він купив собі отакі тубуси з поліпропілену. Міцний пластик. І вчепив їх отут. В них можна возити і інструмент, і камеру, і документи, і насос, все, що хочете. Бувають такі моменти, що, можливо, вам кофра не треба, чи десь їздити по лісах, щоб він не гримів, кофри знімають. А необхідні речі тут можна возити. Ну, там в нього є відео, як він закріпив. Я от довго примірявся. Теж отак прикладав. А потім подивився, що напротив нього от стоїть болт, яким сідушка знімається. Якщо я закріплю той тубус отак, я не зніму сідушки. А можливо, її треба буде знімати іноді. Так що варіантів не дуже багато. Думаю, і отак ставити. І теж не дуже добре. Все рівно воно заступає. Думаю, для чого в мене оті підставки? Я ними ні разу за рік часу не скористався. Ніяких грузів не вожу. Ніякими мішками і бутлями з водою не їжу. Чому би не поставити їх сюди? Підножки для пасажира є. Та поставити сюди, раз вони на них люди кофри ставлять. Це буде в мене як невеличкі кофри. З двох сторін. Симетрично буде. Абсолютно нікому воно не мішає. При бажанні, навіть якщо треба, буде не важко зняти. Тут вже один отвір є, я його використаю обов'язково. Я краще лишній отвір пластмаси просверлю. Тут маленький отвір зроблю. Загрунтую. І хай собі буде. Ну все. Буду кріпити. Я Ярику Чумаку дякую за ідею, що ссылку залишив. Але зразу скажу, що це не реклама, щоб не сприймали це за рекламу. Це просто девайс, який мені сподобався. І я теж таке купив і ставлю. Тепер щодо кріплення. Ззаді у нас місце таке, що мені його не шкода. А спереді, якщо навіть і п'ятка буде, краще його залишити. Тоді його посуну якомога далі назад. Їсти воно там не просить. Тут таке кріплення, ну там, де я його купляв, є де на що його кріплять, на мотоблоки, на різні обладнання, в машині, будь-де воно може бути. Отже, оцю штуку я обрізаю, оцю. Лишаю тільки оцю. Воно просто, щоб не висіло, як язик. Там просверлю дирку в пластмасі і закріплю. А тут висверлю дирку. І все буде супер. Просверлив тут отвір на 6,2. Цей теж поправив, бо болт шестерка не влазить. Отвори зразу закрасив, щоб не ржавіло. Так само в тубусах. Цей тубус я закріпив. Гайку закрасив, щоб не ржавіло і щоб не відкручувалося. Єдиний нюанс з цієї сторони, було тяжко закрутити. Через виклопну трубу неможливо добратися до ключа. То я дав отакий болт. Під такий ключ. Ним без проблем я заліз і закрутив. Інакше довелося б знімати трубу. Кріплю ліву сторону.
Так, монтаж завершено. Тепер є один важливий момент. Для чого мені вже тут тримати інструмент, до якого так незручно сюди лазити? Можливо, і сюди щось я поставлю, до чого я дуже рідко буду добиратися. Я навіть ще не придумав, що саме. Зараз благополучно інструмент і всі дрібнички поскладаємо в ті тубуси. Тубус досить широкий, і він не замикає. Має резинову прокладку, спокійно влазить моя рука. І не думаю, що в ньому буде конденсуватися і волога, так як зробив собрат з тої сторони з термоса. Метал тоненький, сконденсувалася волога, витягну інструмент, а він весь ржавий. Думаю, що в цьому того не повинно бути. Раніше в мене було відео про мотоінструмент. Ну, то я такий лайфхак придумав, бо реально цей ключ не було куди подіти. У мене тоді ще й кофра не було. І не дуже приємно, коли такі ключі в кофрі літають і тарабанять. Воно звідси не вилетіло. І слава Богу, цими ключами я не скористався ні разу. Наразі це вже мені не потрібно. Куди легше відкрутити тубус, достати інструмент, чим знімати сідушку. А цей інструмент в мене влазився в ту сумочку, така вже взагалі подерта. Це було під сідушкою. Оце монтіровка така саморобна, з ключем від колеса і ключ на 13. Ще доставляю плоскогубці, бо в мене є лишні, і ще зробив одну монтіровку. Був автомобіль, на мене було декілька штук на 5 см коротив, ну то реальна монтіровка. Ну, і ще зараз виріжу проставки спеціальні, щоб диск не царапати. І цей інструмент можна буде помістити в тубус і подивимося, скільки ще місця залишиться. Цей весь інструмент благополучно влізся, ще під нього ще тряпку вдав. І все. Інструмент повністю влізся в тубус. Так, а в другий тубус будуть засоби для миття, для догляду за мотоциклом. Тряпка мокра, тряпка суха, пакети на ноги, на всякий випадок вже не раз виручало, ще одна тряпка. Хотіло би себе такий поліроль силіконовий возити. Часом треба помити скло від мух, від комарів. Я вийшов з ситуації, налив сюди, тут на декілька раз хватить. От і ставимо то все туди. Тут ще є місце. Ще сюди можна ставити, але я вже не маю що ставити. Я вже казав, що тут є резинка, волога не пропускає. Всім, кому цікаво, ссылку залишу під відео. Вільного місця на мотоциклі лишнього не буває. Такі речі, як ключі, всякі дрібні частини в кофрі возити не хочу, щоб не гриміло, не підскакувало. Тут м'які речі. Шлем одів на голову сюди, чому то костюм, що можна ставити, чи що. Все м'яке, не гримить. А там все обмотане. Тримається железно. Ну, як на мене, крім того, що воно виконує свої функції, і не є лишнім на мотоциклі. Я поховав весь інструмент, всі засоби. Та крім того, воно ще й виглядає класно. Подивіться. Як спроті дві труби вихлопних. І нікому не заважає. Другому номеру аж ніяк не буде заважати. А то, що я раніше чіпляв сюди удочки, так я одну з тієї сторони, другу з тієї без проблем теж вчіплю. Більше я нічого на цих полках не возив. Ставте лайки. Всім пока.